Про земельний ринок, зарослі в центрі міста, освітянські баталії та покровителя Мукачева сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Земля на продаж, думка закарпатців, ситуація в школі, звільнення під примусом за політичні мотиви. Зарослі в центрі міста, ліс під вікнами ратуші, ОТГ, успіхи та досягнення, про розвиток та плани. Свято краси та грації. Вже наступного тижня у Кусті обиратимуть найгарнішу. Святий Мартин – той, хто покровительствує Мукачеву. Також сьогодні про баталії навколо ринку землі. За що голосували народні обранці у парламенті, області, містах та районах, хто мусить сидіти протягом 2 місяців під домашнім арештом у нічний час, та якою буде мінімальна зарплата вже наступного року, дивіться про це все вже за мить. У четвер, 14 листопада, Верховна Рада ухвалила закон про державний бюджет України на 2020 рік, підтримала його в другому читанні та в цілому 280 народних депутатів. Основні показники проекту державного бюджету на наступний рік. Тож доходи державного бюджету на 2020 передбачені в сумі 1,93 трильйонів гривень, видатки 1,195 трильйонів гривень збільшились на 67,5 мільярдів гривень з порівнянні з 2019 роком. На обслуговування державного боргу закладено 141,5 мільярд. На розвиток дорожньої інфраструктури 73,7 мільярдів гривень, що на 37% більше, ніж року минулого. Фінансування пенсійного фонду з державного бюджету становитиме 173 мільярди гривень, плюс 802 мільйони надбавки для самотніх пенсіонерів. Менше заклали на субсидії, однак на освіту заклали більше, так само, як на охорону здоров'я та охорону і безпеку. Мінімальна заробітна плата наступного року становитиме 4723 гривні. А в Кабінеті міністрів заявили, що бюджет розрахували на макроекономічному прогнозі, який склали навесні 2019-го. Після затвердження нового макроекономічного прогнозу показники в бюджеті переглянуть. Глава уряду Олексій Гончарук заявив, що це останній бюджет, що приймається всього на рік. Верховна Рада на цьому тижні підтримала правку номер 209 до проекту бюджету України на 2020 рік, що стосується акцизного збору для місцевих податків. Вони залишатимуться на місцях, про що неодноразово просили представники органів місцевого самоврядування. Прокоментував ухвалені правки на своїй сторінці в мережі Фейсбук і народний депутат України Василь Петьовка. Він зазначив, що це було одним із основних прохань керівників органів місцевого самоврядування щодо формування державної казни на наступний рік. За рахунок місцевого акцизу з пального громади щорічно отримують близько 8 мільярдів гривень. У деяких місцевих громад та сіл кошти з акцизного податку складають до 80% доходів бюджету, в більшості до 30%. Ну а загалом за цей законопроект проголосувало 275 народних депутатів, закарпатські нардепи за правку номер 209 на підтримку громад проголосували наступним чином. Валерій Лунченко – за, позафракційний. Василь Петьовка – за, позафракційний. Владислав Поляк – за, депутатська група «За майбутнє». Віктор Балога не голосував, депутатська група «За майбутнє». Ігор Кривошеєв – за, фракція «Слуга народу». Михайло Лаба – за, фракція «Слуга народу». Анатолій Костюх – відсутній, фракція «Слуга народу». У ЗМІ повідомляють, що умисно не голосував тільки обраний по 69-му одномандатному округу нардеп Віктор Балога. Прокоментував необхідність того, що акциз має залишатися на місцях, і голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс. Для того, щоб забезпечити можливий розвиток і функціонування, комфортне функціонування територіальних громад, депутати пропонують залишити цей збір, так як є в цьому році, тобто не міняти нічого, не піднімати його до державного бюджету, а залишити у розпорядженні територіальних громад. Коли ми готували спроможність громад, коли голосували за перспективний план об'єднання громад, ми враховували те, що акциз знаходиться у розпорядженні цих громад. Якщо зараз його забирають, багато громад виявиться неспроможними. Таку позицію підтримали й закарпатські обласні депутати на позачерговому засіданні обласної ради. Направити звернення щодо будівництва нового аеропорту в Закарпатті та сталого функціонування міжнародного аеропорту Ужгород, який наразі не обслуговує літаки, так само йшлося на обласній сесії. У зв'язку з цим наразі область не має авіасполучення з іншими регіонами країни. Кабінет міністрів заявив, що він
готовий будувати в Закарпатті злітко-посадкову смугу. Це буде коштувати порядку від 2 до 4 мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, хто відмовиться від інвестицій в Закарпаття від 2 до 4 мільярдів гривень? Але ми просимо для того, поки це буде виділятися, поки це буде будуватися, щоб вони забезпечили безперервне користування і функціонування міжнародного аеропорту Ужгород, а також забезпечили підписання міжурядової угоди про спільне використання повітряного простору під час інструментальних польотів над Словацькою Республікою. Вибрано дві перспективні локації – це безпосередньо місто Мукачево або безпосередньо село Середнє. В Мукачеві, я переконаний, що це доцільно, там колишню інфраструктуру, там був військовий аеропорт, і саме розумне рішення – саме на цьому місці його будувати. Наш аеропорт в Ужгороді, він не витягує, він зараз не є рентабельним, і всі перевізники практично відмовляються. На цьому тижні Верховна Рада у першому читанні ухвалила закон про відкриття ринку землі. За проект закону номер 217810 проголосувало 240 народних депутатів, проти 52, утримались 57. Документ скасовує з 1 жовтня 2020 заборону на продаж земель сільгосппризначення. Землю зможуть купувати українські фізичні та юридичні особи, а також територіальні громади та держава. Закон забороняє до 1 січня 2024 року продаж землі іноземцям або особам без громадянства. При цьому оренда землі іноземцям не забороняється. Придбати українську землю не зможуть фізичні та юридичні особи, іноземні держави, які потрапляють під дію закону про санкції. Ну а громадяни, яким належить право постійного користування, матимуть право на викуп своїх земельних ділянок у власність із розстрочкою платежу до 5 років за ціною, що дорівнює нормативній грошовій оцінці таких земель без проведення земельних торгів. Євросоюз висловив підтримку щодо відкриття ринку землі в Україні. Реформа повинна базуватися на верховенстві права та принципах сталості, прозорості, справедливості та всеосяжності, вважають у Брюсселі. Згідно з Конституцією України, власник українських земель – це народ. Проте за період незалежності країни громадяни так і не отримали право вільно розпоряджатися землею, як наслідок – бідність сільських жителів. Занепад сільгосппідприємств та ферм. На цьому тижні Верховна Рада, нагадаю, у першому читанні ухвалила закон про ринок землі. Думка закарпатців далі. Відкритий земельний ринок також має бути. Це відкриває економічний розвиток, в першу чергу. Тому що це інвестиції, це робочі місця. І взагалі, чому держава завжди має нас в чомусь обмежувати? Якщо це наша земля, то ми маємо право нею розпоряджатися. І хочемо – продаємо, не хочемо – не продаємо. Чому це хтось має обмежувати і нам не довіряти, що нам робити своїм майном? Земельна реформа – топ-тема сьогодення України. Хоч про необхідність її проведення говорили представники всіх урядів, проте лише діючий почав робити перші кроки на законодавчому рівні, аби перетворити землю на товар. Закарпатці переконані, що це потрібно зробити, проте думки краян розійшлися в часі та готовності до змін на ринку землі. Не то, що на часі, ми вже запізнилися з реформуванням, думаю, років на 25. Тобто це мало бути перше рішення незалежної України. Це продаж землі, це те, що чим займається, чим живе весь світ. А ми чомусь через якісь, можливо, популістські кроки політиків чи нерозуміння самими людьми, що таке ринок землі. Вони ж так ту землю фактично продають, так? Тобто у нас це називається оренда, але від тої оренди не отримає нічого ні держава, ні людина, ніхто. Земля має продаватися, має бути товаром, і від цього Україні буде не те, що краще, це може стати проривом для нашої держави. Так, да, тому що дуже багато землі мають власники паїв, мають у приватних секторах, але питання в тому, що дуже багато нашого працездатного населення виїхало за границю, а обробляти землю нема кому. В нашій області десь до 50% землі пустує. Щоб наша земля давала прибуток, це від цього залежить і наші з вами добробут і ціна на сільськогосподарську продукцію. Деякі закарпатці висловили і негативні очікування від земельної реформи. Поки що майже ні. Чому? Тому що у нас закони ще не діють так, як треба. Тенденція, що викуплять не наші люди і заможні. Фермери не всі заможні, так що я думаю, що передчасно поки. Поки ні. Може далі щось буде, а тепер зарано. Моя думка, що має бути як товар, але справа в тому, що ми ще не готові до продажу, тому що немає якби
обліку землі, розумієте, тому що щоб скільки там є сільськогосподарське, скільки на фермерство буде йти, на це мав би бути облік. А тоді вже вирішувати, чи продавати, і кому продавати, і як то. Уже на цьому тижні у Верховній Раді народні обранці почали розгляд проєктів 14 земельних законів щодо вільного ринку, зміни системи роботи Держгеокадастру, вдосконалення електронних земельних аукціонів, механізму використання земель Міноборони та інших. Підтримую ці законопроекти, які зараз мають бути в Верховній Раді прийняті. Не знаю, які вони будуть, але повністю підтримую те, що земля має бути товаром. Чому має бути товаром? Тому що ви знаєте, що було у нас розпаювання, яке пройшло, і дуже багато зараз знаходиться паїв, які взагалі-то пайовики, і навіть не знають, де їхня земля. Тобто люди вже повмирали, земля знаходиться у занедбаному стані, дуже багато було чагарників і так далі. Земля має бути постійно у використанні – це догма, проте держава зараз повинна встановити чесні правила гри на ринку землі, визначити обмеження та регулятори. Землю мають купляти лише громадяни України. Іноземцям не треба дозволяти викуп землі, тобі, щоб в принципі, забезпечити якісь права і гарантії наших громадян. Це перше. По-друге, має бути обмеження, скільки землі має бути в одних руках. І обов'язково, що земля, яка ще лишилася у комунальній і державній власності, вона має бути продана на відкритих аукціонах. Регулювати, щоб були якісь або кредити пільгові. Тобто держава має подумати таким чином, щоб українські ферми могли купити собі землю. Позиції пересічних громадян, посадовців та політиків щодо участі іноземців у земельних аукціонах розійшлися. Одні вважають не допускати нерезидентів і надати право купівлі землі виключно українцям. Інші пропонують встановити пріоритет з резидентами, ну а дехто за проведення референдуму. Втім, земельна реформа вже стартувала, як вона проходитиме, вирішувати народу України. Президент говорить добре, головне, щоб і було так, як він говорить. Тому що справа у нас постійно так буває, що політики говорять одно, а на самом ділі виходить інше. І тому треба дуже пильно дивитися за цим процесом, і громада має дивитися, який законопроект приймається, і давати свою оцінку цьому, там чи методом протесту і так далі. Ну, сьогодні влада є народ, і народ повинен користуватися своїми правами і вирішувати, що робити з землею в нашій країні. Нагадаємо, президент Зеленський у зверненні наголосив, купувати та продавати землю отримають право виключно громадяни України та українські компанії. Питання щодо іноземців як учасників земельного ринку мають вирішувати виключно громадяни України на загальнодержавному референдумі. Гарячою стала сесія Ужгородської міської ради. Мешканці будинків номер 7 та 7, а на вулиці Керченській, обурені тим, що на порядку денному питання продажу приміщень, де раніше займалися діти у гуртках. Ви не можете плювати на дітей, ви не можете не захищати Конституцію. Я вас прошу, це принципове для нас питання. Якщо ви за ужгородців, за місто, за дітей, будь ласка, принципово підтримайте. Депутати дослухалися і не підтримали проект цього рішення. За рішення прийнято. Рішення не прийнято. Сьогодні було прийнято рішення, яке ми надали ОСББ, яке створено за адресою вулиці Керченська, для того, щоб могли вони облаштувати там ігровий майданчик, спортивний майданчик, саме приміщення, яке належить об'єднаним співвласників багатоквартирних будинків. До речі, до нас є багато звернень, і відповідно, якщо хтось цього не розуміє, що ми всі звернення повинні розглянути в публічній площині, тому що це є адміністративна послуга. І сьогоднішнє це рішення я не можу просто зняти з розгляду питання. Ми повинні в сесійному залі або прийняти, або відхилити. Сьогодні ми прийняли рішення про відхилення надання товариству «Добробут», а надати об'єднанню співвласників багатоквартирних будинків з адресою Керченська. Найдемо юридичне рішення цього питання для того, щоб ми це приміщення передали без оплати користування об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку. Дискусійними були питання щодо фінансування будівництва, особливо завершення ремонтів різних об'єктів міста, а також щодо пільгових перевезень міським громадським транспортом та запровадження електронних квитків. На даному етапі ми чекаємо тільки довгі роки. Загалом депутати розглянули майже 90 питань порядку денного, серед яких затвердження низки програм різних сфер життєдіяльності міста, майнових та земельних питань. Також на засіданні заслухали звіт керівника місцевої прокуратури про результати роботи за 9 місяців поточного року. Попри суперечки, сесію завершили позитивом. Однокімнатну квартиру у новому будинку по вулиці Володимирській передадуть родині Аніти Білей. Нагадаю, 2 роки тому на дівчинку упала гілка дерева, яку обрізали комунальники і значно пошкодили їй ногу.
На позачерговій сесії Берегівської міської ради дали згоду на приєднання 7 сіл до Берегівської ОТГ. Зокрема, йдеться про добровільне приєднання сіл Кідьош, Янош і Гать, Велика Бакта, Бадалово, Галобор та Геча. Наразі відомо, що згідно перспективного плану розвитку ОТГ в Закарпатській області до Берегівської міської об'єднаної громади мають увійти 23 села, тому міський голова Золтан Баб'як закликав сільських голів не зволікати і не чекати примусового об'єднання. На сесії Мукачівської районної ради говорили про програму сприяння діяльності органу Державної казначейської служби України в казначейському обслуговуванні установ бюджету району, про внесення змін до програми «Турбота» на цей рік та про передачу бюджетних установ. Проти, не голосував, утримувався, немає. От в блоці «Різне» в районних обранців з'явились питання, практично всі вони стосувались бездіяльності в освітньому секторі, а саме гальмування ремонтних робіт у навчальних закладах. Роботи по станівській школі. Ну, я розумію, що внутрішній санузли треба за них забити, спортзал. Вже якраз підходяща погода. Мікроні дослухався до того, ну і роботи не почалися. Ці та чимало інших об'єктів району залишились без фінансування через ситуацію, що склалася в управлінні освіти Мукачівської РДА. Ми вже повідомляли про начальницю відомства Світлану Кишелю, яка відмовляється підписувати документи, то перебуваючи на лікарняних, то у відпустці. Дуже багато у нас об'єктів, які не виконуються. Це із Страбічова. Питання йшло, що чому 555 тисяч із травня місяця, це літо, ми спеціально десь виділяли у травні місяці, щоб вирішити ці питання, коли діти вдома, коли будуть канікули. Нічого не робиться і багато дуже об'єктів. Верхній Куропець, заміна даху, реконструкція. Сільська рада дає 750 тисяч своїх коштів, ми даємо 750. Тобто, 1,5 мільйона нічого палець в палець не зробить. Рішенням Ужгородського міськрайонного суду Світлану Кишелю від займаної посади відсторонили, і шанс на те, що ці об'єкти до кінця року все ж таки побудують і відремонтують, є. На дану ситуацію виконує тут заступник, який начальник відділу освіти, бо там є управління, на нього покладені обов'язки виконувати обов'язки начальника управління. Як воно далі, ну, будемо бачити. Прошла сесія ми запропонували голові виконуючому, тимчасово виконуючому обов'язки голови адміністрації Андрію Андрійовичу Данканичу, значить, прийняти міри і звільнити із того, тому що дійсно безпорядок у цілому районі. Два рази сесії виносить рішення, ну бачите, сьогодні поки ніякого рішення немає. На 60 діб відсторонено від займаної посади за клопотанням процесуального прокурора очільницю відділу освіти Мукачівської РДА. Світлана Кишеля підозрюється в вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 і 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Вона підозрюється в тому, що уклала, ну, підписала декілька угод, які в подальшому призвели до заподіяли бюджету збитків в розмірі близько 1 мільйона гривень. Санкції даних статей вони передбачають покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років і з конфіскацією майна. Нагадаємо, 4 листопада працівники поліції повідомили посадовиці про підозру у скоєнні злочину, а депутати Мукачівської районної ради кілька разів висловлювали незадоволення її роботою. Чому вона досі не звільнена – просто загадка. Освітній скандал у Мукачеві розгорівся на цьому тижні. Викладачі НВК номер 10 обурені, міські чиновники намагаються примусово звільнити директорку навчального закладу. Чому на освітянку справляють тиск та яке політичне підґрунтя тут вбачають? Мої колеги розкажуть більше. Наталія Жабко – чинний директор навчального закладу НВК номер 10 в місті Мукачеві. На цій посаді освітянка вже цілих 14 років. І мала би бути ще 5, однак останнім часом вона під загрозою звільнення. Представники управління освіти, молоді та спорту Мукачевської міської ради тиснуть на керівницю та змушують піти з посади за власним бажанням. Про це заявляє директорка школи. В цьому році перед 1 вересня почались тиск на мене з боку начальника управління освіти, яка змушувала мене писати заяву за власним бажанням на звільнення. При цьому ніяких аргументів і підстав для цього в неї не було. Але ну, там навіть говорилось про те, що якщо я не напишу цю заяву, значить буде і перевірки, і колектива, і школи, і якщо це не вплине на моє рішення, значить тоді вони вплинуть до того, що дійдуть до реорганізації НВК міста Мукачева для того, щоб от звільнити мене з посади директора. За словами Наталії Васильівни, тиск з боку влади навіть не пояснили.
не можу сказати, бо мені не було сказано конкретно за що, але аргументація, що це політичне питання, таке було. Але в чому полягає це політичне питання? Робимо їх ще раз. Кандидат у народні депутати по 69-му виборчому округу Едгар Токар розповів нам, про яке політичне питання йдеться. На його думку, мотивом примусового звільнення є відео флешмобу, який команда кандидата у нардепи відзняла на стадіоні при школі ще до виборів до Верховної Ради. Взагалі була проблема десь в місті знайти стадіон на годину, на дві, щоб просто зняти ролик. Нормально, красивий, люди усміхнені, нічого поганого в цьому ролику нема. Коли навіть ми цей ролик знімали, то і тоді з міської влади був на людей тиск, щоб не давали його зняти, щоб не розрішали на стадіоні це зробити. Цікавим є те, що стадіон наразі здається в оренду директору місцевого футбольного клубу, і з ним кандидат у нардепи домовлявся про зйомку. Тож директорка НВК номер 10 до цього ніяк не причетна. Та й взагалі спортивний майданчик є у вільному доступі для всіх жителів мікрорайону. Ми домовилися зняти ролик на цьому стадіоні, який орендує інша людина, і директор НВК 10 ніякого відношення не має до цього стадіону. І до мене відношення немає. І з нею ніхто ні про що не домовлявся. Але пройшло декілька місяців, це згадали і вирішили натиснути. І таким методом просять, щоб тиском, щоб написала заяву на звільнення. В принципі, у нас нема ні загорожі, і у нас полем користується мікрорайон. Всіх, ми користуємося, коли потрібно, на уроки. Діти мікрорайону використовують для там спортивних якихось змагань. Тобто загорожі нема, і цим полем користуються, мають можливість користуватися мешканці мікрорайону. Слава Богу, люди, здоровий глузд у людей є. І сказали, що там вони не бачать якихось проблем, що ми просто покористуємося годинку-дві цим стадіоном. І розрішили нам його зняти. Це не Наталія Васильівна, не директор цієї школи, бо з нею ми ніякі домовленості про оренду, про зйомку не вели. Директорка зазначає, оскільки ми розбудовуємо правову державу, то маємо дотримуватися законів нашої країни. На її думку, цей тиск є неправомірним. Тому жінка відмовилась писати заяву на звільнення за власним бажанням. Я відмовилась писати заяву за власним бажанням і звернулася до колективу з поясненням. Пояснила ситуацію, що будуть перевірки, що вони були готові. І вони з свого боку мене підтримали, і я їм дуже за це вдячна. Педагогічний колектив освітнього закладу вирішив протистояти цій несправедливій ситуації. Вчителі написали лист-звернення до міської влади з вимогою припинити тиск і залишити освітянку на керівній посаді. Вони стверджують, що Наталія Васильівна – спеціаліст своєї справи, дуже добре виконує свої обов'язки і підстав на її звільнення нема. Наш колектив весь проти звільнення директора школи, тому що ми вважаємо її гарним вчителем, гарним керівником. У нас в школі дисципліна, і я вважаю, що підстав нема для звільнення директора. За період її керування школою у нас школа дуже змінилася. В школі дуже багато зроблено, і вона є, я вважаю, дуже гідним і хорошим керівником-директором. Жодного разу за час моєї роботи ні на батьківських зборах, ні в якісь окремі дні скарг ніколи не виникало, була лише подяка адміністрації за роботу. І не розуміємо, чому так саме людину ставлять у таке положення. Як керівник школи, вона чудова, відмінна. Завжди ми чуємо тільки від неї і бачимо підтримку, допомогу. Від батьків ніколи не було скарг, навпаки, завжди тільки хороші відгуки за неї. Розуміємося з нею. Завжди вчасно підскаже, а найбільше люблю її за те, що вчасно похвалить, бо коли похвала звучить із уст
адміністрації. Це наш такий стимул до кращої роботи. Я вважаю, що всі питання, які стосуються адміністрації, виконуються. По плану роботи школи працюємо без усяких затримок. Ну, звичайно, ми здивовані, тому що наш керівник є бездоганний професіонал, чудова людина, еталон для наслідування. І для мене особисто це є прекрасна, чудова жінка, з якою я можу брати приклад. Працюю під її керівництвом вже 5-й рік, і з кожним роком тільки вчуся і вчуся, і не бачу підстав. Я вважаю, що ніхто не має права примушувати людину робити певні дії. Ніхто не має права. Наталя Васильівна справляється чудово зі своєю роботою, ми її підтримуємо, ми це доказали, показали, і в нас бажання її залишити. Ми робимо свою роботу, ми підтримуємо один одного, результати у нас є. Тому причин для такої поведінки нема. Ми в телефонному режимі поспілкувалися з начальницею управління освіти, молоді та спорту Мукачева Катериною Кришинець. Чиновниця повністю заперечує сказане вище. З можливим звільненням Жовко Наталії Васильівни з 10-ї школи. Ви могли би прокоментувати, що за причини взагалі? Нема ніяких причин. Жовко Наталія Васильівна – керівник навчально-виховного комплексу номер 10. Угу. Ну, вона казала, що поступали, навіть так можна сказати, як тиск із міської влади щодо прохання, щоб вона сама написала заяву на звільнення. Не знаю, як вона вам то може пояснити, показати, аргументувати. Тобто такого не було з вашого боку, ви можете показати? Так. Тож чому директорку примушують звільнитися і чому в управлінні освіти все заперечують, ми не знаємо. Однак погоджуємося зі словами Едгара Токара, що ніякі політичні баталії не повинні шкодити освітянам, вони поза політикою, а на шкільному подвір'ї не заборонено перебувати мешканцям міста. До нашої редакції звернулись жителі Мукачева, кажуть, в центрі міста справжні ліси не будь-де під вікнами рад. Тож і ці зарослі добре видно чиновникам з високих кабінетів. Чому ніхто не переймається цим занедбаним майданчиком? Чому, до прикладу, не забудовують його стадіони та які об'єкти? Чому влада Мукачева вирішила продати? Дивіться далі. Ну а висновки традиційно робити вам. Ви б ніколи не здогадалися, де знаходиться цей ліс. Здивуєтеся, але у самісінькому центрі Мукачева, за високою огорожею між вулицями Чехова та Валенберга. Це приватна територія, яка уже декілька років потупає у заростях і на яку міська влада старанно закриває очі. Земельні участки, які пустують, до прикладу, як Валенберга Чехова, на сьогоднішній день і надалі пустують. Хто є власником, ми не знаємо. Я можу теж догадуватися, але вважаю, що от такий об'єкт повинні використовувати для того, щоб побудувати там певні об'єкти соціального направлення, для того, щоб наші люди, наші мешканці нашого міста могли користуватися тими благами. Очевидно, з високих кабінетів ратуш і ці приватизовані ділянки, які стали причиною справжньої антисанітарії у центрі міста, не видно. А не видно, очевидно, тому, що стосунок до їх приватизації мають ті, кому зауваження з цього приводу робити у місті номер 1 не прийнято. У той час, коли посеред міста за високими огорожами пустують величезні території землі, між чиновниками йде обговорення про приватизацію будівель, в яких знаходяться вкрай важливі для містян установи. Серед них – колишня жіноча консультація, дитяча музична школа номер 2, РАЦ. Ці всі будівлі вже незабаром перейдуть у приватні руки. Принаймні, таке рішення нещодавно ухвалювали міські обранці. Про це є офіційне рішення міської ради. На попередній сесії було, не знаю з яких причин, об'явлено перелік об'єктів нерухомості, які будуть приватизовуватися фізичними юридичними особами в нашому місті. Я не знаю, яким буду приватизовуватися, але догадуюся, що це буде ті юридичні або фізичні особи, які є лояльними до нашої сьогоднішньої влади. Це однозначно. Які це об'єкти? Уже було названо. Це об'єкт і по вулиці Грушевського, це об'єкти по вулиці Ілони Зріні, це об'єкти по вулиці Валенберга і інші об'єкти. І ще цікава деталь. Вже незабаром у Мукачеві забудують і стадіон на вулиці Ужгородській біля колишнього заводу ЗТО. Чомусь за спортивно-соціальні об'єкти наша влада не думає.
не то, що не думає, вона не то, що не реконструє басейн на ДСШ, не то, що не приводить в порядок міський стадіон. Вона стадіон, який знаходиться по вулиці Ужгородській, доводить до такої, довела до такого стану, що сьогодні вже є така інформація, що на тому стадіоні не треба вже спортивний об'єкт, а треба побудувати багатоповерхівку для того, щоб знову перепродати ці квартири і заробити. Не може не дивувати стійка тенденція влади до зменшення, звуження кола об'єктів спортивної інфраструктури. Адже ми бачимо, мукачівці назавжди втрачають чергове футбольне поле. Кажуть, через діяльність влади в місті скоро навіть не буде де займатися спортом. Всі стадіони давно перейшли у приватну власність, а це означає вхід на територію платний і зазвичай не дешевий, а міський стадіон у плачевному стані. Який стадіон? Подивіться, в якому состоянні. Це міський стадіон і пустує. Я не знаю, наша влада, ще не влада, непонятно що. Там ні дітям, ні нікому там. Хто там буде ходити, скажіть мені, правильно. То в такий день у нас такий стадіон, який ми все розчитували на нього. Ні, і ходять, і люди там більше. Ні, діти б бігали. Десь треба дітям це займати, правильно. То таке діло, ні, тут такого в нас. То великий, файний стадіон у нас, правда, що хороший. А результат на лице. Я думаю, що треба зробити. Ужасно. Зробити так же, як зробили, наприклад, на набережній. Мені дуже подобалося, давно там не була. Там можна отримати аварію, упасти, розбити коліно. Ні, дітям там не можна бігати, звісно, бо це дуже опасно. Там з тими ямами дитина вскочить та її вивихмати буде її хоч що. Бо просто ми любителі там займатися і не подобається нам стан доріг на ДСШ. І взагалі, чи зручно багато займатися, чи травм. Безпечно? Ні, небезпечно, тому що, ну я вам скажу, дивіться, во-первых, обладнання ніякого нема, все повикрадали, позабирали, поуніштожали, що лише можна. А насчет дорог, треба щось рішати, бо це не діло. Там маленькі діти ходять, я з батьками там багаторазово ходив. Небезпечно, тому що я бачив пару місяців тому, як дитина пошкодила там ногу, впала. Як не як, тут мав би бути достопримічательність міста, а не таке чудо. Один стадіон такий, що вважається городський, то в запущеному бій. Ганьба. Тим часом, каже Іван Білащинець, чиновники старанно роблять вигляд, що докладають максимум зусиль задля розвитку міста. На жаль, ті об'єкти, які були розпочаті ще років 2-3 тому, вони і на сьогоднішній день продовжують будуватися, чи реконструюватися, чи проводитися капітальні ремонти. Дуже жаліємо, що у нас немає ні будинку культури, у нас немає побудовано, як було розрекламовано, ЦНАПу, у нас немає об'єктів, які би людям було комфортно в них знаходитися. Мукачівці через такі перспективи не тільки обурюються, але й відверто лякаються. Невже до кінця каденції теперішньої влади міста його жителі не тільки не побачать довгоочікуваний такий обіцяний палац культури, палац спорту і багато інших установ, а навіть і втратять ті, що довгий час законно належали громаді міста. А все через неконтрольованість та постійне бажання влади поповнити власні кишені за рахунок корупційних махінацій та бюджетних коштів. Принаймні, про це не на камеру кажуть жителі міста. А тим часом навіть представники влади визнають, у місті, задумайтеся, вдвічі зріс рівень злочинності серед дітей та неповнолітніх. Тож чи варто задавати ще раз питання, для чого нам спортивна та соціальна інфраструктура? А у квітні 2017-го на Закарпатті було створено Перечинську ОТГ. Цими днями в центрі громади говорили про проекти, які вже вдалося реалізувати завдяки децентралізації, окреслили і плани на майбутнє. Більше про розвиток Перечинської об'єднаної громади дивіться далі. Перечинська ОТГ була створена у квітні 2017 року. До її складу, окрім Перечина, увійшли Ворочівська, Зарічівська, Сімерківська та Сімерська сільські ради. Голова громади Іван Погоріляк каже, що за 2 роки вдалося реалізувати ряд важливих проєктів, на які десятиліттями не вистачало коштів. Ми працюємо щороку над питанням покращення водопостачання. За останні 3 роки ми побудували більше 5 кілометрів мережі по самому місту, що є проблематичне саме по собі, бо це перетин із багатьма комунікаціями. І також в цьому році ми побудували новий такий міні-водозабір в одному з мікрорайонів.
який знаходиться на початку, якщо в'їжджати з Ужгорода до Перечина, там проживає біля 300 чоловік. І от буквально, думаю, в цьому місяці ми запустимо цей локальний водозабір. Також, зі слів голови ОТГ, у Перечині відремонтовано ряд вулиць. Наприклад, капітально вдалося відновити вулицю Богдана Хмельницького. І десь сім вулиць поточного ремонту здійснюємо методом кожного року по 200 тисяч гривень відділяємо на одну вулицю, і таким шляхом ми вже вулиць 10 закінчили. Також в Перечині вдалося відкрити першу на Закарпатті опорну школу. Тепер замість школи в кожному селі громади діятиме опорна з її філіями. Це зроблено задля покращення якості освіти та ефективного використання ресурсів. Тут навчається найбільша кількість учнів, які підвозяться з трьох сіл – із села Зарічева, Сімері і з села Ворочево. 823 учнів на сьогоднішній день. Тут ми маємо 4 перші класи, і в минулому році було 4 перших класи. Започаткували нову українську школу. Так, 100% всього забезпечення нової української школи. Проте зміни відчутні не лише у Перечині. Наприклад, в Сімерках вдалося капітально відремонтувати частину центральної дороги, адміністративний будинок, котельню, а також провести освітлення вулиць. У нас зроблений повністю ремонт клубу, зроблений, відкритий дуже гарний спортзал. У нас гарна школа, яка функціонує, забезпечена повністю матеріально-технічним матеріалом. Минулого року було відремонтовано котельню. Відкрито вбиральні внутрішні, яких не було на даний час у школі, це є велика справа. Потім відкрито ще одну дитячу групу в садочкові. Така ж ситуація і в Зарічеві. Село завжди було дотаційним, і грошей на покращення інфраструктури ніколи не вистачало. Наразі ж відремонтовано ряд вулиць. Минулого року зроблено вулицю Горького, далі частину Толстого, Духновича. Зараз ще кошти виділено доробити вулицю Горького, планується там 300 метрів доробити. Вулиця Суворова там наверху, зараз бачите, техніка вже почали робити, там виділено 1 100 000, і протяжність десь 500 метрів буде зроблено. В цьому ж населеному пункті успішно розвивають туризм. Чи не найпопулярніший для відвідин об'єкт – музей «Лемківська садиба». Його розмістили в автентичній хаті початку ХХ століття. Так. Це хата, яка складається з житлових та господарських приміщень, власне хата, сіни, комора, пиливня, стайня. Це був традиційний тип хати, довгої, її називають довга. Вона унікальна тим, що інші музеї не мають такої мазаної глиною лемківського типу архітектури. Нагадаємо, в Україні адміністративну реформу почали впроваджувати у 2014 році. Її головне завдання – сформувати ефективне місцеве самоврядування для створення і підтримки життєвого середовища для громадян. Зробити це набагато легше, якщо є гроші. До місцевих бюджетів ОТГ зараховують 60% податку на доходи фізичних осіб на власні повноваження. Окрім того, на місцях повністю залишаються надходження від податків, єдиного – на прибуток підприємств і фінансових установ комунальної власності та податку на майно, нерухомість, землі. Транспорт. До того ж, ОТГ мають прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Додамо, що цього тижня Верховна Рада підтримала поправку до бюджетного кодексу, яка на 2020 рік залишає акциз пального в місцевих бюджетах. А це означає, що коштів для розвитку в громад буде ще більше. Краса – це неймовірна сила, що змінює на краще світ довкола. Саме такими тезами можна описати ініціативу проведення конкурсу «Міс Студент 2019», таке свято, щороку відбувається в Хусті. Про особливості фіналу конкурсу, який відбудеться вже незабаром, та що ще підготували організатори – дивіться у відеосюжеті колег з РТК «Хуст». Краса врятує світ, краса наповнює все довкола радістю, а жіноча краса – це непереборна сила, яка в різні періоди часу змінювала хід історії. Вже хорошою традицією для міста Хуст є організація справжнього свята краси під назвою «Міс Студент 2019». Цього разу до фіналу конкурсу потрапили 13 красунь. Для меня было такое приятное удивление увидеть девочек с прошлого года. Вначале мы решили принципиально не брать прошлогодних девчонок, для того, чтобы дать возможность новым, но одну все-таки взяли. И для меня было открытие. Она реально вот за этот год очень сильно поменялась, очень выросла в моих глазах. Поэтому я убедилась, что действительно вот все конкурсы подобные, они дают большой старт девочкам, большую возможность себя проявить.
И это есть действительно вот доказательство этой девочки, которая у нас участвует. Як зауважила головний організатор конкурсу Марина Лунченко, фінальне дефілювання – це далеко не все. Під час підготовки учасниці активно працюють над собою, відточують артистизм. Родзинкою конкурсу є велика кількість професійних фотосесій, а, власне, в підсумку буде виготовлений тематичний фотокалендар. Мы делаем фотосессию не совсем ординарную, то есть здесь используем, включили фантазию и наши стилисты, и всех, кто в салоне красоты у нас работает, и действительно создаем неординарный классный образ девочек. Календарь также несет свою миссию, он будет продаваться на мисс студенчества, и суммы, которые ми получимо з цього календаря, ми віддадим на благотворительні цілі. Це знав весь хуст, були об'яви різні в інстаграмі, в різних соцсетях, і це неможливо було просто не дізнатися про цей конкурс. Я просто така людина, що дуже люблю завжди щось нове дізнаватися. Мама з татом підтримали, казали, звісно, йди. Якщо чесно, то найцікавіше, не знаю, не можна щось вибрати, адже все цікаво. Різні тренування, репетиції. Кожна дівчина буде мати певний образ. Я в нас буду відкривати календар, я буду січень. Є дуже веселі моменти, а є дуже тяжкі моменти, так як ми тяжко ходимо на каблуках, мучительно, по 5 годин. На то все раді того, аби показати краса требує жертв, як кажуть. Найкрасивіші дівчата справді в Закарпатті. Ми це неодноразово переконувалися. І на всеукраїнському рівні наші красуні завжди були в призерах. Це є приємним. І цього року у нас ювілейний 5-й міст студентства вже тепер називається і Закарпаття. Але я думаю, що на високий якісний рівень ми вийшли завдяки все-таки підтримці V&P, нашого розважального ресторанно-готельного комплексу, тому що тут є залучені і візажисти, і різні магазини, різні шуби, золото. Ну, все найкраще, що може бути для жінки. Власне, і це ще не все. Фінал конкурсу відбудеться 22 листопада о 18:00 в місті Хуст в Закарпатському обласному театрі драми і комедії. А 20 листопада о 17:00 в готельно-розважальному комплексі VIP приїжджає відома модельна агенція Ego Models Management, яка співпрацює з всесвітніми брендами та бере участь у показах в Парижі, Нью-Йорку, Мілані та Лондоні. На самом деле соцсети сегодня решают все, поэтому следите за нами в Instagram, подписывайтесь, обязательно покупайте билеты на классное, грандиозное шоу, которое пройдет 22 числа, а также у нас пройдет кастинг дополнительный, независимо он будет привязан к мисс-студенчеству, к нам приезжает киевская агенция модельная. И они хотят, проявили инициативу, отобрать новые лица для работы в Киеве. Поэтому я считаю, это тоже уникальная возможность для местных девчонок. Все те, которые увлекаются модельным бизнесом или хотели как-то в него попасть. Вот сейчас, 20 ноября, в V&P лаунж-барі у нас произойдет кастинг. Тож не пропустіть одразу дві грандіозні та надзвичайно красиві події. Детальніше про конкурс краси та умови проходження кастингу шукайте за посиланням miss student 2019. На цьому тижні в Мукачеві згадували про покровителя міста, того, що жив у далекому середньовіччі і який поділився з жебраком своїм плащем. Цим жебраком виявився Ісус Христос, який потім хвалився ангелам про те, що його, коли він був жебраком, у свій плащ одягнув воїн Мартин. Так каже легенда, ну а традиційно до Дня Святого, яку його шанують не тільки в Західній, а й в Східній церкві, в Мукачеві проводять святкування в Римсько-католицькому кафедральному соборі Святого Мартина, проводять урочисті богослужіння, ну а ввечері діти на площі несуть ліхтарики, а дорослі забавляються вогняними іграми. 11 листопада увесь світ відзначив День Святого Мартина Турського, одного з найшанованіших католицьких святих. У Мукачеві традиційно організували справжнє шоу, шановуючи пам'ять покровителя міста цілих 3 дні. Одна з найважливіших частин дійства, приурочених до свята, відбулася в кафедральному костелі Святого Мартина. Ну,
обійшлося без традиційної дитячої ходи із запаленими паперовими лампадками. Дитина готувалася, тому що їй цікаво долучитися до традиції нашого міста, які потроху відроджуються, і це дуже приємно відмітити. Ну і, звичайно, у дитини є інтерес, оскільки вона трошки мистецького напрямку, вона любить всякі поробки руками робити, і тому сама робота з ліхтариком принесла їй дуже багато задоволення. Мукачівці та гості міста також мали змогу спостерігати за театралізованими дійствами, під час яких розповідали легенди і перекази, пов'язані зі Святим Мартином. Наше місто, воно живе, наша молодь активна, і навіть найменші діточки можуть яким-небудь чином зробити хороше свято, не лише для себе, і для своїх сімей, і фактично для всіх містян. Це створено більше для того, аби наша громада більше ставала дружньою. Не обійшлося і без концертної програми, співів, танців, а також захоплюючого фаєр-шоу. Для дитини це вихованця нашого садочка, це є дуже визначне на все життя подія. І думаю, Святий Мартин допоможе нашим вихованцям і нашому місту, тому що це не легенда, не міф, він справжній святий, а вони є назавжди живі. Так? І я дуже задоволена, що ми дістали такі емоції від цього свята. Варто додати, Святий Мартин, якого вважають покровителем міста Мукачева, жив у 4 столітті. За легендою, під час військової служби, проїжджаючи на коні через місто Ам'єн у страшну завірюху, воєначальник Мартин побачив роздягненого жебрака. Не вагаючись, він відтяв половину свого військового плаща і віддав нужденному. Тієї ж ночі йому у вісні явився Ісус, одягнений у пожертвуваний шматок плаща. Саме тому Святого Мартина також називають милостивим і вважають захисником бідних та знедолених. Ну, власне, ким був Святий Мартин, Яна Шершун поділиться на сам кінець випуску. 11 листопада Мукачево відзначає День покровителя міста Святого Мартина. Своїм захисником місцеві жителі обрали його ще в часи середньовіччя. Єпископ Мартин Турський в першу чергу вчив чуйності та співчуття. Мартин Турський жив в 6 столітті на території Галії, хоча родом був з провінції Панонія. З дитинства його готували до військової служби, адже він був нащадком римської військової династії. Його захоплення християнством батько не взяв до уваги, і хлопець все ж таки пішов до війська, де дослужився до високого чину. Тим не менше, своє покликання він віднайшов якраз в релігії. На більшості зображень самого святого ми бачимо легенду про його навернення, коли загін на чолі Святим Мартін, тоді ще не Святим Мартін, повертався на базу розміщення. Ми побачили жебрака, який замерзав на землі. Всі пройшли, лише Мартін зупинився, відрізав шматок плаща і вкрив ним жебрака. У вісні після цього йому з'явився Христос, якого ангели вкривали шматком того самого плаща. І Мартін зрозумів, що він має покинути службу імператору і перейти на службу Богу. Цікаво, що за пошкодження майна в римській армії було передбачене покарання, але Мартина це не зупинило. Варто додати, що за життя його дуже цінували за відданість справі і чесність. Коли він зрозумів, що хоче служити Богу, він чесно прийшов і зізнався своєму командиру, що я хочу покинути військову службу. Той сказав, що не можна, у нас битва з германцями. Тоді є відомо також з життєпису Мартіна епізод. Коли він сказав, добре, давайте так, я піду в бій без обладунку, без зброї, лише з одним Христом і вірою в серці. А якщо я переживу битву, ви мене відпустите. Гадаєте, що сталося? Битви не відбулося. Через 2 місяці командир Мартина відпустив, і той невдовзі почав проповідувати. Власне, з цим заняттям пов'язана цікава легенда стосовно Мартина та гусей, яких вважають символом свята. Будучи ранньохристиянським проповідником, проповідував зазвичай не в кам'яних храмах, а в полях. І от, кажуть, були частими сценами, коли Мартин нагнітав. Хотів сказати щось важливе, набігали гуси, починали клекотати. Тоді Мартин зупинявся і говорив, що Господь любить усіх своїх створінь, однак цих гусей він любить лише в запеченому вигляді.
Ще одним символом Дня Святого Мартина є ліхтарики. Щороку урочисту ходу сотнями вогників можна спостерігати і на вулицях Мукачева. Традиція бере свій початок з 16 століття з північної Німеччини і пов'язана з іншим Мартином – лютером. Цей ліхтарик в руках дітей з вогником, із вирізаним Мартином чи гусаком, він символізує теплий промінчик світла і доброти в осінню холодну ніч, який дає людям надію на чудову м'яку зиму і обов'язковий прихід весни в майбутньому. В центральній частині Мукачева в березні 2019 року встановили пам'ятник Мартину Турському. Ще одне нагадування про діяльність цього святого. Святий Мартин то людям допомагав, бідним, подарки дарував, коротше говоря. Він був дуже справедливий. Ну, по ходу десь. Зато такий організувався праздник і пам'ятник йому поставили, щоб, ну, допустимо, були прикладом для всього людства. Він є покровитель Мукачева, сам він є святий. В Мукачеві є храм. Я знаю, є традиція запікати гусей. І на сам кінець, чому обрали покровителем Мукачева саме святого Мартина, невідомо. Але є здогадки. Скоріше за все, що Мартін сам по собі був дуже популярним персонажем. Оскільки, судіть самі, Мартін успішний військовий, який добровільно став проповідником і, відповідно, дослужився до високих чинів там, ставши єпископом Турським. І, на відміну від більшості ранньохристиянських святих, його не забили камнями, не спалили, не скинули на пожертву звірям, не зідрали з нього шкіру, а він помер своєю смертю. Мартин – один з найулюбленіших святих у загальноєвропейській культурі. До речі, його пам'ять відзначають і в православній традиції, щоправда, 13 лютого. Тож, віри й добра на весь тиждень наступний, нехай він принесе тільки добрі новини. Наразі я прощаюся з вами, в студії працювала Вікторія Росул. Тримайтеся, все буде добре, варто сподіватися.